У Чернівцях у перший день дії нового закону про мобілізацію 18 людей оновили дані у ЦНАПах, за якими адресами і де в області чоловіки та жінки військовозобов'язані можуть оновити дані, дізнавалась Альвіна Абрамчук. З 18 травня повинні оновити свої військово-облікові дані чоловіки від 18 до 60 років та жінки з медичною та фармацевтичною освітою. Вони можуть зробити це у ТЦК через застосунок «Резерв Плюс» та у місцевих ЦНАПах. Центр надання адміністративних послуг, то в нашій області всі 52 центри надання адміністративних послуг готові надавати таку послугу щодо оновлення персональних даних. Також до цієї послуги наразі підключено 46 віддалених робочих місць центрів надання адміністративних послуг. В цілому 177 адміністраторів центрів надання адміністративних послуг готові надавати таку послугу, отримали відповідні коди доступу і верифікацію на порталі «Дія» і готові працювати з такими особами, які звертаються щодо отримання такої послуги. Наразі це здійснюється шляхом безпосередньо відвідування центру надання адміністративних послуг. В порядку живої черги людина приходить, її спрямовують безпосередньо до того адміністратора, який може надати цю послугу, який відповідно верифікований для надання цієї послуги. Оновити дані у ЦНАПі військовозобов'язані можуть у загальному вікні для надання адміністративно-соціальних послуг та вікні для надання послуг ветеранам та їх сім'ям. Свою чергу на оновлення даних чекає і Любомир Данищук. Прийшов біля першої години, просто я близько півгодини був, черга взагалі не рушилась, поки була, але потім відкрили ще одне робоче місце, бо був лише один стіл робочий зараз, і вже прийшло ще дві людини. Тому поки що статистика десь за півгодини дві людини. Я прийшов до ЦНАПу через те, що є ще варіант через Резерв Плюс, але я зараз не дуже довіряю цій програмі, я бачу дуже багато відгуків про неї поганих, і взагалі як вона розроблена, на чому вона, в принципі, розроблена. З 18 травня у ЦНАПі майже 40 військовозобов'язаних оновили свої дані. Жінок цією послугою ще ніхто не скористався, натомість цікавилися. Були у нас сьогодні черги, тому що реєстр, наскільки я так розумію, він був перезавантажений. Дуже багато адміністраторів працює по всій Україні, дуже багато звертається поновлювати свої дані. Ось він більш-менш почав працювати вже після 12-ї години, що ми можемо хоч щось зареєструвати. До 12-ї ми зареєстрували тільки одного військовозобов'язаного. Щоб оновити дані у ЦНАПі, необхідні документи. Паспортні дані, тобто прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону активний, тому що на нього приходить смс для підтвердження, електронна пошта за згоди. На неї теж, якщо вона є, ми вносимо, на неї приходить код активації, який на телефон. І потім зі слів людини ми вносимо дані про реєстр, тобто його фактично місце проживання, фактично. Тобто, де вони зараз проживають? Тому що це можуть бути і переселенці, і люди, які по роботі тут знаходяться. От, наприклад, в суботу були хлопці з Франківська, і вони так само у мене оновлювали, отримали витяги без проблем, тобто все було добре. Після того, як ми внесли, друкується ось така заява людині. Вона, це те, що я вносив з його слів, із його паспортних даних, дається йому ознайомлення. Людина ознайомлюється, і потім в кінці ось тут пише, що це все вірно, ставить підпис і прізвище, ініціал. І ми, я своїм електронним ключом підписую цей документ і відправляємо в загальний реєстр. Після цього заявник отримує витяг про оновлення даних. Якщо, наприклад, людина в цьому витягу вже побачила, що в нього там не позначено, що він, наприклад, має броню, в нього броня від підприємства чи ще по якимось причинам, він бере цю броню, якщо вона дійсно йде з ним в ТЦК, і там уточняє, тому що, напевно, вносить ці зміни. Якщо там людина має там якісь інші поважні причини для того, щоб не бути мобілізованою в даний момент, наприклад, там по догляду, там чи багатодітний, чи там по догляду за інвалідом, чи якісь інші переліки, і він не вказаний як можливість відстрочки, він так само бере цей перелік документів і йде з ним в ТЦК. Чи оновлювали свої дані військовозобов'язані чернівчани і чи знають, де це можна зробити? Скажіть, чи оновлювали ви свої дані? А, ще ні. А плануєте? Так. Знаєте, це де можна? ЦНАП, є оберіг і ТЦК. Потрібно оновлювати свої дані, щоб кожен став на військовий облік ТЦК. А що буде, якщо не ставати?
будуть прив'язувати до кримінальної відповідальності. Наразі не обновлював, але планую обновлювати дані в найближчому часі. Чи знаєте ви, де можна обновити дані? Точно ще не цікавився. Ще точно не знаю, де можна обновити дані. Є лише додатку резерв, я точно знаю, а як вживу, то не знаю. Альвіна Примчук, Андрій Кордубан. Новини Сі4.